Мирослав Білецький разом з Анатолієм Полосковим проінспектували пункти щеплень у місті Перечин та у селищі міського типу Великий Березний. Окрім того, зустрілися із освітянами, з якими обговорили алгоритм вакцинації працівників закладів освіти. Для того, щоб охопити імунізацією максимальну кількість закарпатців у громадах, прийняли рішення проводити вакцинацію на базі шкіл у кожному населеному пункті. Для того, щоб навчальний рік проходив у звичному руслі для всіх його учасників, потрібно вакцинувати 90% вчителів. Штам Дельта значно агресивніший за попередні. Він б'є по системах охорони здоров'я європейських країн. Кожен із нас повинен розуміти, що ще кілька локдаунів ми не перенесемо. Сьогодні хтось не хоче вакцинуватися, а через деякий час вони ж волатимуть про те, що через повне закриття не можна працювати і годувати сім'ю. З такими темпами вакцинації, які маємо у ці дні, довго ми не протримаємося. Закарпатці повертатимуться із заробітків, із подорожей. Кількість хворих буде тільки зростати. Згідно з прогнозами, область можуть закрити вже наприкінці вересня. У нас є варіант сховатися вдома і сподіватися, що ніхто не принесе у наш дім вірус. Можна перехворіти, але перебіг буває настільки непередбачуваним, що як прийде хвороба, ніхто не знає. А можна вакцинуватися. Це найбезпечніший спосіб захистити себе, уберегти від важких клінічних проявів ковіду і смерті, підсумували вода.